Цими днями на Рахівщині розпочалася акція «До 1 вересня», яка вже 11-й рік поспіль проводиться з ініціативи народного депутата України Василя Петьовки. У рамках акції кожен першокласник отримає шкільний рюкзак з усім необхідним для навчання приладдям. Сьогодні ми 11-й рік підряд вручаємо у всіх школах Рахівщини шкільні ранці для наших майбутніх першокласників. Сьогоднішнім днем ми закінчуємо вручення ранців у Ясінській територіальній громаді і в Богданській територіальній громаді. Дозвольте привітати вас усіх з наступаючими святами 1 вересня, побажати всім щастя, здоров'я, Божої благодаті, успіхів у всіх ваших справах. Батьки радіють, що мають змогу отримати таку допомогу. Кажуть, у наш час зібрати дитину до школи – задоволення не з дешевих. Ми задоволені таким заходом, тому що у даний час це велика підтримка. Хоч маленька, але дуже приємно. Раді цим подарункам, легко, так легше, бо важко трошки зібрати, може як для кого. І дуже хочемо до школи, дуже хоче. Дуже рада, вже ледь чекає дуже. Дуже вдячні батьки, діти радіють, наші малесенькі, розглядають, звичайно, шкільне це приладдя і всі задоволені. Дирекція місцевих шкіл, у свою чергу, вітає майбутніх першокласників та закликає вже відтепер готуватись до навчального року. Подяка щира Василю Васильовичу Петьовці за вже неодноразову допомогу нашій школі і іншим школам. Тому що справа не в ранцях, а справа у повазі до дітей, взагалі до увазі до дітей, щоб дітки знали і розуміли, що ними піклуються. У Великобичківській громаді налічується 14 закладів загальної середньої освіти. Загалом 102 майбутні школярі тут отримали повністю вкомплектовані шкільні ранці. Вітати ваших діточок, які йдуть у перший клас. І маємо це честь зробити від імені депутата Верховної Ради Василя Васильовича Петьовки, який вже багато років поспіль, вже 11-й рік проводить таку акцію з добротою, любов'ю, дарує першокласникам такі не просто рюкзачки, а цілі набори для того, щоб наші діти могли отримувати якісну освіту, щоб їм було цікаво, щоб вони мали задоволення. Це такі невеликі подарки, які можемо зробити від імені нашого депутата. Вчителі позитивно налаштовують батьків на цілеспрямовану роботу з дітками. Готуються вже до навчального року і самі. Хочемо вам побажати, перш за все, здоров'я. А саме основне, щоб ви пам'ятали, що дітей своїх треба любити. Бо все в нашому світі зв'язано з любов'ю. З любов'ю до своїх дітей, з любов'ю до рідного краю. Любов – це рушійна сила, яка дає дітям крила, яка робить їх щасливими. Бо в нашому зараз світі дуже багато є зла, ненависті, заздрості. Тож бажаю вам всього найкращого, щоб ваші діти росли здорові, щасливі, щоб ви їх любили такими, як вони є. Такі подарунки дуже цінні та необхідні, адже дітям головне – увага та піклування. На сьогоднішній день дуже важко зібрати дитинку, тому що враховуючи наші ціни на весь матеріал, тому що школа нічим майже не забезпечена, все потрібно купувати батькам. І думаю, ці подарунки, які нам Василь Васильович організував першокласникам, такі гарні рюкзачки ортопедичні, дуже будуть першим стимулом у його навчанні і допомагати як мінімум 4 роки точно йому носити всі книжки і зошити. Дитину зібрати в школу не важко, фінансово може бути важко. Школярик готовий, дякуємо, дуже гарно. Заступник селищного голови Великобичківської ТГ зазначає, що їх громаду не оминула й демографічна криза. З кожним роком в перший клас йде все менше діток. Безумовно, наша пряма відповідальність, пряма наше зобов'язання – це робити життя людини комфортним і безпечним. На пріоритеті, безперечно, наше покоління майбутнє, тому що це надзвичайно велика відповідальність – правильно виховати, виростити здоровими, розумними, успішними, впевненими в собі. Тому це наша прямий обов'язок – допомагати дітям стати відповідальними громадянами нашої держави. Сьогодні ми маємо честь вручити ці подарунки в Великобичківській, власне, в селищі Великий Бичків. Це школи номер 1, номер 2 і номер 3. Це три школи. Дві школи перших-третіх ступенів і одна перших-других ступенів. У Діловецькому закладі загальної середньої освіти вітання з прийдешнім Днем знань майбутнім учням та їх батькам від імені народного депутата передав голова Рахівської громади Віктор Медвідь. 11-й рік поспіль
завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки всім діткам, які йдуть до школи, вручаються шкільні ранці. Ці ранці ми бачимо окремо для хлопчиків, для дівчаток. Ранці сучасні, з ортопедичними спинками. Після вітальних слів дирекції дітвора мала можливість обрати наплічник, що сподобався найбільше. Всередині – папки для трудового навчання, пенали з ручками і олівцями, альбоми для малювання з олівцями та фломастерами та інше. Весь комплект обладнання необхідний на перших порах. Батьки кажуть, така допомога дуже суттєва. Адже окрім ранця, потрібно ще й одягнути дитину, придбати взуття та багато іншого. Надто, коли в сім'ї виховують не лише одного школяра. Моя донечка старша йшла 4 роки перед цим до школи, ми також отримали такий ранець. І я була дуже задоволена, тому що 2 роки вона ходила з цим ранцем до школи, і він навіть не порвався, не понищився. Це є суттєва підтримка для батьків, для сімейного бюджету. А саме головне, от із сьогоднішнього дійства, на мою думку, це є ті емоції, які отримали діточки при виборі от тих ранців. Вони дуже чекали от цього моменту. Можливо, навіть не стільки 1 вересня, оскільки покупки або коли вони отримують ранець. Оце є такі важливі емоції. І справді, малеча задоволена. Хлопчики і дівчатка з великою радістю приймали подарунки та тішилися, що мають необхідні для школи речі. І я хочу йти до школи. Дякую за цей вусак. Такі ж подарунки отримали і майбутні першокласники села Луг Великобичківської громади. В урочистій атмосфері батьків та діток привітав голова громади Олег Бурса. Сьогодні вкотре, як і завжди, щороку, зустрічаємося з вами з такою прекрасною місією, як вручення вам шкільних ранців. Для того, щоб ви успішно, гарно, радо 1 вересня зайшли в перший клас, сіли за першу парту, витягнули свою першу ручку з такого ранцю і почали навчатися. Мами кажуть, така підтримка для них неоціненна. І щиро дякували за турботу. По-особливому важливою є допомога для соціально незахищених сімей. Це дуже хороша акція. Це, наприклад, навіть є малозабезпечені діти, які не мають можливості купити батьків той рюкзак або приладдя деяке. Це взагалі велика подяка, що є така допомога для сім'ї. Бо, наприклад, є батьки багаті, є батьки бідні, є різні. А як вже є рюкзачок, а вже таке, то менше коштує. То вже мають, я думаю, можливість купити. А рюкзачок – це саме головне. Такі ж подарунки отримали першокласники інших населених пунктів Рахівщини. До школи вони вже готові. Наступного тижня шкільні ранці отримають і першокласники Тячівського району.